Хто така людина Морж? Що купається в холодній воді. Для чого вона це робить? Приємно купатись в холодній воді. Ти купалась колись в холодній воді? Тільки в теплій? А для чого ж людина тоді купається в холодній? Щоб кашлять. Щоб кашлять? Щоб захворіти? А потім що робити, як людина захворіє? Надо її лічити. А як треба лічити? Ліками. А що за ліки? Таблетки давати. І ще лікарства давати. А що треба робити, щоб не хворіти? Надо чай, що він от хворів. Як виглядає людина Морж? Куди вона йде купатися? В холодну воду. А де вона цю воду холодну бере? На пляжі. У Черкасах? Да. На який пляж треба йти? Там же зараз замерзло все. Там же зараз лід. Як туди потрапити? Надо чим-то її розкупати. Хто така людина Морж? Це кит, який плаває у холодній воді. Це кіт? А як він виглядає? Синій. А чому він синій? Може, йому холодно? Угу. Тому він синій? Угу. Мов? Для початку мов? Ну, плавали у воді він. В якій воді? Де він плаває? В околоні, мабуть. А який він зовні? Зовні? Як він виглядає? Він виглядає, ну такий синій, зуби великі дуже. І він ходить в хвіст. І він лапами може ходити. А не холодно йому плавати в океані, як ти думаєш? Ні, він підводний. Під водою. А тоді хто ж така людина Морж? Людина Морж. Чим людина схожа на моржа? Чим людина схожа на моржа? Ось яка що? Говорить по якось. Ну, дивись, ти знаєш, хто така людина павук? Павук? Людина павук, знаєш? Це, я знаю, це чоловік. Людина павук, це той, хто рятує усіх. А людина Морж – це хто? Це хто? Мабуть... Не, я не сказала, що поводи у воді. Людина Морж... Де живе людина Морж? Яка? Під водою. Обично так. Обично це як? Ну, обично можна як люди так собі.